Вітаю, друзі! Готую безлактозний кексик, тобто без вмісту молочних продуктів. Пісний кексик, вирішила з вами поділитися. Все доволі просто. Два яйця збиваємо зі 100 грамами цукру. Підготуємо борошно з розпушувачем, його потрібно просіяти, перемішати. Замість молока, кефіру або масла в нас апельсиновий сік. І зовсім трошки тертої моркви для соковитості, для колориту. Коли я збивала яйця з цукром, отак вручну, я дала дрібочку солі і маленьку-маленьку дрібку меду, щоб він був такого кольору і аромату дуже гарного. Вичавлюємо сік. І ще забула показати, і забула сказати, пару ложок рослинної олії. Але це буде у вас в рецепті, друзі. Ось так, олію додала, моркви трохи, як у всім відомому торті зі Старбаксу. Лимонна цедра за вашим бажанням, але тут достатньо вже ароматична в мене композиція. От і все, борошно, друзі. Перемішуємо лопаточкою до такої консистенції, як тісто на густе тісто на оладки. Кексове тісто, звичайно, бо борошно я не вказую, різної вологості в різному регіоні продається борошно. Духовочку 180 градусів, 20-25 хвилин, дивимось до готовності. Можна маленькими кексиками, можна так на всю форму випікати. Ось такої консистенції, друзі. За бажанням можна додавати частину борошна замість пшеничного рисове або кукурудзяне для дрібного помалу. Також цукати, сухофрукти, горіхи. Це все за вашим бажанням, але я його перший раз готую. Хочу, щоб воно м'якеньке, пухкеньке, щоб це все не обтяжувало. Якщо будете додавати всякі насіннячки, горішки, збільшуйте дозу, порцію розпушувача. Друзі, наша випічка пісненька готова. Дуже-дуже м'яке тісто вийшло за рахунок соку і моркви. Воно таке вологе, може скручуватися легко, як рулеток, якщо ви прямо зараз, не дочекаючись, доки воно підчерствіє трошки, повидлом яблучним або сливовим, і одразу скручуєте за допомогою рушничка і цього ж паперу. Мені потрібні просто кексики, тому я нарізатиму ромбиками або трикутничками, як піде. Ось такі чудові м'якесенькі ромбики вийшли, друзі. Йдемо дивитися погоду за вікном. За вікном, друзі, весна йде. Красу несе. Але подивіться, ще ген-ген, там на горі є трошки снігу. А внизу вже зелено, і квітнуть рожеві дерева, крокуси, підсніжники. Кексик годний, друзі, нормальний, недорогий, простий, швидкий. За 15 хвилин ми його змайстрували. Рекомендую вам в домашню копілочку традиційних домашніх страв. Я з вами прощаюся, друзі. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких. І бережіть тих, кого любите.